бабочки. Фіді сизин є також, от є цей вірш адресований дітям нашим. А також ми згадуємо світлиць. Тішся, дитина, поки ще маленька, ти ж бо живеш навесні. Ще ж твоя думка літає легенька, ще ж твої мрії ясні. Мрія полине із думкою в купці, геть у далекі світа. Крил не втинайся за крилі голубці, хай вона вільно літа. Ти пам'ятаєш ту казку балицю, як то колись принесла тою цілющу живущу водицю дрібна пташина мала. Їй не страшні були дикі простори, скелі, хвилі морські, перелітала найвищі їх гори, мала крильця та прутки. Так твоя думка легенько полине, тільки їй волю даси, і принесе з чарівної країни краплю цілющу роси. І як приступить журба всепуща та до серденька твого, та як цілюща живуща росиця буде живити його. Хай же та думка із мрією в купці линуть в далеких світах, крил не втинається за крилі голубці, хай вона вільно літає. Ну і зараз я хочу попросити свою дочку Марійку, щоб ми з нею співали, так вам трохи не сумно, одну з моїх улюблених пісень, яку ми привезли з експедиції. Марійка зі мною їздить в експедиції. В тому є теж моя така прояв моєї материнської місії передавати наші пісні своїм дітям, своїй дочці. Ну, якщо щось не так, ви бачите, бо трохи ми перехворіли, горло болить і дренчить трошки, але постараємося співати. Це пісня з якраз з теренів, де зараз дуже небезпечно і важко. Ну, правда, це з Сумщини, там поки що спокійніше, ніж на Донеччині, але теж тривожно. Це пісня з Сумщини. Полі вітре та полі буйний збивого. Ідея, я тут оженюсь, бо
зав'язала, та білі ручки ніхто ж не розв'яже, ніхто ж мені да молоденькі правдоньки не скаже.